Доброго вечора. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Каріна Риган. Упродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Тячівська районна сесія. Основні питання. Електронні квитки. Система запрацює вже до кінця року. Вступна кампанія в Ужгородському національному університеті. Очікування та реальність. Очищення стічних вод. Система на Рахівщині. У липні Закарпатською митницею Державної фіскальної служби до державного бюджету перераховано 740 мільйонів гривень митних платежів. Це на 77% більше, ніж у червні. В Офісі президента заявили, що такі результати дали призначення нового голови Закарпатської ОДА та відверта розмова президента Володимира Зеленського із місцевими митниками на початку липня. Позачергову сесію провела Тячівська районна рада. У порядку денному були лише три питання, та вже на останньому внесені зміни до бюджету депутати не змогли дійти згоди. Які саме фінансові питання викликали обурення у депутатського корпусу, дивіться далі в сюжеті. На початку засідання виникло питання, чому затрималася реорганізація комунального закладу Тячівська районна лікарня в комунальне некомерційне підприємство. Три місяці ми не могли оголошувати про реформування закладу, поки не проведений тендер. Тому що ми би були не закупили цей апарат і чекати, коли буде, він зареєстрований в службі, і потім тільки оголошувати. Якщо воно піде жовтня місяця або з листопада, ми б успіли провести, та ніколи. От чому воно так і виникло питання тільки за тендера, який був проведений на 3 мільйони 900 тисяч. Оці кошти, які ми виділяли для медичного обладнання. Та попри попередні проблеми, статус лікарні усе одно зміниться, що позитивно позначиться на її роботі. Досить швидко проголосували і за утворення об'єднаних територіальних громад на території Тячівського району. Закарпатський центр реформування місцевого самоврядування запропонував на території Тячівського району створити 9. Перелічено. Угулянська, Бущинська, Тячівська, Тересвянська, Вільховецька, Нересницька, Солотвинська, Дубівська і Ущернянська. Та вже під час розподілення бюджету почалися конфлікти між депутатами. Дійти до консенсусу не змогли у питанні субвенцій двома селам – Тересва і Угля. Мільйон, що планують виділити цим населеним пунктам на ремонт та утримання автомобільних доріг, запропонували розподілити більш доцільно. Дороги Калачава, Ущерна, Калини, Бедевля, яких випадково чи не випадково адміністрація пропустила на початку року. Тому перше питання. Чому тут я не бачу ніде, чи я можу просто не додивитися, тому що я тільки перший раз бачу. По-друге, пропоную за рахунок цих комунальних доріг, що там вказані, перекинути гроші сюди частково, чи взагалі просто ці зняти, на наступному пленарному засіданні перерозподілити. Щоб досягти рішення, Ігор Грабер запропонував залишити гроші на балансі адміністрації, а всі інші статті бюджету залишити без змін. Розподілення грошового залишку перенесли на наступне засідання. В Ужгороді відбулося чергове засідання виконавчого комітету міста. На ньому розглянули проекти допомоги державній установі виконання покарань, погодили створення мобільних бригад для допомоги жертвам домашнього насилля та створення підземних систем збору твердих побутових відходів. Про все докладно в сюжеті моїх колег. Щоб забезпечити енергоефективність камер та створити для засуджених умови, які б відповідали європейським стандартам, виконком погодив виділення матеріальної допомоги. Йдеться про Закарпатську установу виконання покарань номер 9. У ній утримуються жінки та діти, а ще засуджені на довічне ув'язнення. Є проблеми. Фінансування на це держава не дає, але вимоги ставить. Також в Ужгороді з'являться мобільні групи, які будуть допомагати жертвам домашнього насилля. У складі такої бригади будуть психолог, соціальний працівник та правоохоронця. Для того, щоб цю напругу зняти і була така ефективна допомога, я сподіваюся, що у нас не буде таких випадків, але не дай Бог щось трапиться, для того, щоб ми оперативно могли відреагувати на ці речі. Окрім того, в Ужгороді з'являться підземні сміттєві майданчики. За погодженням до міської ради звернулися самі забудовники, які і профінансують роботи. По вулиці Гойди, це підземна система в зеленій зоні навпроти забудови буде облаштовано, де не відсутні будь-які комунікації та існуючі зелені насадження. По провулку Мостовому це в межах покриття з бруківки на двох перекритих заїздах навпроти забудови.
За словами міського голови Богдана Андрієва, це перший проєкт в Ужгороді. Надалі при погодженні містобудівних умов планують продовжити ініціативу облаштування підземної системи збору твердих побутових відходів. Не захаращувати приїжджу частину і десь, щоб було таке, ну, гарний, приємний, привабливий зовнішній вигляд цих місць. Контейнерний майданчик підземний коштує декілька сотень тисяч гривень, тому, звичайно, у нас їх біля 200 місць, ми, звичайно, не можемо все таке переобладнати, тому що не вистачає коштів. Ну і не в всіх місцях це можна проводити, тому що те, куди є підземні комунікації, де ці речі не можна робити. Обслуговувати ці майданчики буде компанія «АВЕ». Для цього підприємство має спеціальне обладнання. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 9 серпня. За останні роки наша держава стала важливим постачальником сільськогосподарської продукції на західні ринки, зайнявши серед експортерів до країн ЄС четверте місце. Відтак, як для українського споживача, так і для світових ринків надважливими являються питання ефективного контролю за її виробництвом та усунення проблеми фальсифікації. Всі ці речі врегульовує закон України про основні засади та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції за співавторства Валерія Лунченка, який днями вступив у дію. Цей документ також гармонізує наше законодавство із органічним законодавством Європейського Союзу. У свою чергу ми маємо докладати максимум зусиль, щоб просувати вітчизняні бренди за кордоном, розширяти ринки збуту нашої продукції. Такі кроки дозволять добитися росту економіки, зміцнення країни та зростання добробуту наших людей, переконаний Валерій Лунченко. На полігоні відходів у Барвінку біля Ужгорода пропонують збудувати сміттєпереробний завод. Це обговорювала міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В її виїзному засіданні взяли участь міський голова Богдан Андрієв і голова ОДА Ігор Бондаренко. Йшлося про те, що полігон працює уже понад 20 років і майже вичерпав свій ресурс. Термін експлуатації звалища, куди звозять сміття з Ужгорода та району, вирішили продовжити ще на деякий час. Для цього продовжать роботи з обвалювання по всьому периметру, планують облаштувати тимчасовий майданчик для розвантаження твердих побутових відходів. Крім того, управління капітального будівництва і басейнове управління водних ресурсів річки Тиса вивчать можливість збільшення піраміди складування відходів. Надалі ж робоча група при Закарпатській ОДА вивчить питання виділення земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного заводу. Перше засідання робочої групи відбудеться вже у понеділок, 12 серпня. Поки що йде питання про визначення земельної ділянки. Є компанія «АВА», яка займається збором твердих побутових відходів. У них є свої бачення щодо розміщення, тому що це досить дорогостоящий проєкт і місто само з цим не справиться. Очищення стічних вод – важлива складова для забезпечення життєдіяльності будь-якого міста. Така система вже не один десяток років працює у місті Рахів, хоч давно і потребує оновлення. Розроблений план масштабної реконструкції, який потребує суттєвого фінансування. Деталі розкаже Станіслав Шух. Пані Ганна працює на підприємстві 37 років. Робота оператора не з легких. Доводиться постійно слідкувати за режимом роботи підприємства. Обладнання хоч і не нове, але завдяки зусиллям колективу постійно підтримується в робочому стані. До нас поступають стоки через камеру насосних станцій. Поступають на пісколовки і там поступають вже на блоки. Там йде очистка, там це. А особливо ця камера насосних станцій, через цю камеру двигуни тягнуть на пісколовки. І ваше завдання? Слідкувати за насосами, якщо щось, не дай Бог, поломки, докладаємо майстрові, майстер, слесареві. Потужність очисних споруд розрахована більш ніж на 10 тисяч абонементів. Сьогодні в Рахові нараховується близько 3 тисяч. Кожного кварталу проводиться аналіз води. Кожен квартал ми возимо воду їм, вони беруть воду, ми возимо воду їм, вони роблять нам аналізи. Всі аналізи. Є перевищення, але незначне перевищення. Всього на очисні споруди поступає 500-600 кубів, як коли. Все залежить від стоків, від стоків. Якщо дощ паде, то стоки зростають, може бути і 1000 кубів. Ну так, в середньому 500-600 кубів в добу поступає на очисні споруди. Реконструкція очисних споруд необхідна. Фахівці комунального підприємства разом з проєктними інститутами вже розробили необхідний проєкт. У 2017 році був виготовлений проєкт вартістю 36 мільйонів гривень. 36 мільйонів гривень. На то є експертиза, експертний звіт щодо самого проєкту. До 2016 року на очисних спорудах використовувалася третя лінія, яка була більш сучасна і більш продуктивна була.
Після прийняття рішення щодо модернізації, власними силами було зроблено переключення на першу лінію. Друга і третя лінія зараз не використовуються. Друга лінія використовується як мулоперегнивач, як і для зберігання активного мулу. А третя лінія в процесі виготовлення проектно-кошторисної документації фахівцями робились всякі експертизи, заміри щодо поліпшення самих резервуарів. Незважаючи на тривалий термін експлуатації, система очищення стічних вод міста Рахова залишається в робочому стані. Запланована реконструкція значно покращить якість роботи, а це дозволить значно знизити рівень викидів у річку Тиса. На Тячівщині зіткнулися ВАЗ та Рено. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, коли на місце події прибули працівники групи реагування патрульної поліції Тячівського відділу, з'ясували, що винуватець аварії водій ВАЗ-21011, який є жителем Хущини, не має водійського посвідчення і перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Чоловік від проходження медосвідування відмовився. На нього у присутності свідків було складено адмінпротоколи за скоєння ДТП, за керування в стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення. Закарпатські митники вилучили в українця брендовий одяг. Мешканець Вінницької області прибув на пункт пропуску Тиса на автомобілі Nissan Interstar. Чоловік повертався із Італії. У ДФС Закарпаття розповідають, українець обрав червоний коридор і задекларував 6 дорожніх сумок. При перевірці авто в нього виявили товар, не вказаний у декларації. Так, з автівки вилучили жіноче взуття та одяг для жінок і чоловіків відомих торгових марок Le Sila, Emporio Armani, My Twin, Twin Set. Наразі експерти визначають вартість виявленого товару. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого статтею 472 Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, товари вилучено, повідомляють митники. Чоловік намагався вивезти через КПП Тиса хлопця за підробленими документами. Випадок трапився сьогодні вночі. На пункт пропуску прибув 38-річний чоловік із 14-річним хлопцем. Прикордонники розповідають, чоловік надав заяви від батьків про згоду на вивезення дитини за кордон, начебто засвідчені консульством України у Мілані. За його словами, вони планували їхати в Італію, але вивчивши документи, прикордонники побачили, що обидві заяви підроблено. На них були невідповідні шрифти та захисні елементи, а також орфографічні помилки у текстах. Про це одразу повідомили поліція. Що це кримінальне порушення, стаття 358 Кримінального кодексу України, тобто підробка документів. Неповнолітнього українця не пустили через кордон, він разом з чоловіком пішов до відділку поліції для надання показів. Від учора на українсько-польському кордоні почав функціонувати тимчасовий пункт перетину кордону Лубня-Волосате. Пропуск осіб здійснюється із 9 ранку до 19.00 за біометричними паспортами або шенгенськими візами. За перший день роботи пункту перетину кордону оформлено 255 осіб, із них на вибуття з України 122 та на прибуття 133 особи. Більшість подорожніх – це громадяни Польщі, 181 іноземець. Щодо громадян України, то станом на 8 серпня їх кількість складала 55 осіб. Також державний кордон перетнули громадяни Італії, Швеції, США та Канади, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. В Ужгороді нарешті розробили схему електронного розрахунку за проїзд у громадському транспорті. Вже закуплені валідатори, пристрої, які щитують банківські картки. До кінця року, обіцяють, система запрацює. Що варто знати про електронні квитки – дивіться далі. Розрахуватися в громадському транспорті карткою незабаром – це стане можливим в Ужгороді. У міській раді вже розробили чіткий механізм роботи. Валідатори нового покоління працюють на щитують пайпас з усіх карток, які ви маєте будь-яких банків світу. Щитує QR-код на електронному носії. Це може бути годинник, це може бути телефон і все решта, що дає можливість читати QR-код. Якщо пасажир не має ні магнітної картки, і немає ніякої картки, сів в автобус, він має можливість у водія придбати таку саму карточку. Водій має той самий комп'ютерний термінал, який видає цю карточку. Обладнання в міський транспорт закупить Приватбанк. За це від ціни проїзду отримуватимуть 7%. Обіцяють також виготовити картки для всіх жителів. Якщо в автобусі три входа, то ми готові забезпечити на кожен автобус три валідатора, щоб при вході, кожному вході в автобус був валідатор. Плюс банк бере на себе зобов'язання. Якщо валідатор вийде під час руху автобусу, вийде з ладу, ми забезпечуємо його або ремонт,
на протязі короткого заміну. Або заміну. Заступник міського голови Ігор Фартушок каже, за допомогою цієї системи дізнаються і точну кількість пільговиків, які користуються громадським транспортом. Адже у пенсіонерів буде своя картка з відміткою пільга. Вона буде спеціально розроблена для пільгових категорій, щоб водій бачив, що це пільговик. Чому? Тому що для пільговика, пільгової категорії, в будь-якому випадку, крім карточки, яка дає право на перевезення, має бути документ, який підтверджує його право на проїзд. Облік кожен день автоматично комп'ютерна система це все веде і видає в кінці дня. Ми можемо знати кожен день, скільки пільговиків проїхало цього дня і яку суму банк повинен перерахувати конкретному перевізнику. Варто додати, в Мукачеві системою електронного квитка користуються вже давно, як і в інших обласних центрах країни. Ужгородські ж чиновники запевняють, так довго працювали над проектом, аби зробити його досконалим. На Рахівщині в горах заблукали двоє німкень. Учора, 8 серпня, о 17:50 повідомили, що під час проходження туристичного маршруту в районі полонини Куколу Рахівського району втратили орієнтир та заблукали двоє туристок із Німеччини 1987 та 1990 років народження. О 19:30 їх знайдено, надано до лікарську допомогу та доправлено до лікарні селища міського типу Ясіня. МВС Чехії змінило правила видачі українським громадянам робочих карт. Зміни стосуються насамперед можливості змінити роботодавця після отримання першої робочої карти. Тепер це можливо зробити не раніше, ніж через 6 місяців після її видачі. Звільнятися раніше зазначеного терміну можна в разі, якщо роботодавець порушує права працівника. В інших випадках потрібно не пізніше, ніж за 30 днів до запланованої зміни місця роботи або позиції подати повідомлення про зміни до Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, йдеться у повідомленні. На початку червня чеський уряд подвоїв річну квоту на прийом українських працівників із 19 600 до 40 000 осіб. За даними Мінпраці Чехії, на кінець 2018 року в Чехії було працевлаштовано 121 086 громадян України. І це становить понад 20% всіх іноземців, які працюють у республіці. До уваги водіїв із 14-ї години суботи 10 серпня буде змінено організацію дорожнього руху на площі Шандора Петефі в Ужгороді у зв'язку із початком другого етапу ремонтних робіт. Місця часткового обмеження на схемі позначено помаранчевим кольором, місця повного перекриття – червоним. Рух по вулиці Олександра Митрака відновлено, інформує департамент міського господарства Ужгородської міської ради. Прохання до водіїв бути уважними та слідкувати за дорожніми знаками. В Ужну триває вступна кампанія. Вже більше 2000 абітурієнтів виявили бажання навчатися у виші. Які ж факультети найпопулярніші, знають мої колеги. Ангеліна з Одеси. Однак все життя мріяла жити на Закарпатті. І наступні 5 років дівчина буде ужгородкою, адже вступила на навчання в Ужну. Я хотіла жити на Закарпатті, тому обирала навчальний заклад саме тут. І так мені подобаються іноземні мови, тому вирішила зв'язатися саме з ними. Для себе обрала навчання на факультеті іноземних мов. В майбутньому хоче бути перекладачем. Варто додати, факультет нині у п'ятірці найпопулярніших в Ужну. Однак є і спеціальності, які користуються меншим попитом. Так, аби заповнити набір на французьку філологію, декану Михайлу Рожко доводилося навіть закликати студентів до вступу через соцмережі. Не обійшлося без роз'яснень по ще одній спеціальності. На жаль, щороку нам приходиться пояснювати багатьом абітурієнтам, їх батькам, обираючи спеціальність, ми маємо дві спеціальності філологічні, на ту ж англійську, чи німецьку, чи французьку, одне – філологія, англійська мова і література, чи філологія, німецька мова і література, і маємо 0,14 – середня освіта, англійська мова і література, або середня освіта, німецька мова і література. Так само біологія, фізика, історія і так далі – це ті спеціальності, які вчать, готують вчителів для середньої школи. Чомусь замість того, щоб дати нормальну назву «вища освіта», там педагогічна, чи вчительська, чи освіта з підготовки вчителів для середньої школи, назвали 0,14 – середня освіта. І що дітки в селах, що їх батьки часто не розуміють, кажуть, ми не хочемо на середню освіту, ми вже маємо середню освіту, ми хочемо вищу освіту. Користуються попитом і спеціальності юридичного факультету, історичного, медичного. Більше 100 заяв цьогоріч подали і в Українсько-Угорський інститут. Заяв подано більше сотні. Цього року більше вступників, ніж минулоріч. Все залежить від спеціальності, але взагалі в нас активність досить хороша цьогоріч. Цьогоріч в Ужну виявили бажання навчатися більше 2000 абітурієнтів. Вступна кампанія триває. Магістри мають визначитися до кінця дня 10 серпня. Це їхні накази на їхнє зарахування буде 11 серпня. Ну і за контрактом можуть бути до 30 вересня, можемо зараховувати
вступників. Накази на зарахування до вишу подаватимуть 30 вересня. До 30 серпня вступники мають право реєструвати електронні кабінети та подавати свої заяви на вступ. 1 вересня за 3 тижні у рамках підготовки до нового навчального року триває процес забезпечення підручниками навчальних закладів Закарпаття. Так, замовлення від педагогічних рад шкіл краю поступило на книжки для 2-го класу. Це 18 тисяч комплектів за програмою нової української школи, а також для 5-х, 6-х і частково 11-х класів. Проте підручників завжди поступає на 20% більше від потреби у розрахунку на втрату та нищення. На сьогодні Закарпаття вже отримало, це воно провозиться фурами, великими фурами із Києва, з Міністерства освіти, отримало вже 80% від потреби для підручників для 2-го класу і приблизно 60% інших, 5, 6 і 11 клас. Вони зберігаються на складських приміщеннях в Ужгороді, тому що з Києва в Ужгород привозиться, а місця, тобто райони, об'єднані територіальні громади, своїм транспортом мають відвести їх уже безпосередньо до себе і розповсюдити по конкретних школах. Решту підручників поступово довезуть, у тому числі і для 118 шкіл з мовою навчання нацменшин. Більшість районів краю вже забрали книги зі складів. Вчора, 8 серпня, в облдержадміністрації з цього приводу провели селекторну нараду, на якій очільниця департаменту освіти наголосила представникам районів, які ще не організували їх вивіз, прискорити процес, аби до початку навчального року забезпечити учнів підручниками. 8 серпня о 20:38 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селищі міського типу Ясіня Рахівського району. На вулиці Визволення загорілася будівля котельні деревообробного підприємства. Усього для гасіння було залучено 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. О 21:44 пожежу вдалося локалізувати і о 22:40 повністю ліквідувати. Завдана матеріальна шкода та причина пожежі встановлюються. Вогнем знищено перекриття та покрівлю будівлі на площі 155 квадратних метрів. Загиблих та травмованих на пожежі не було. На Закарпатті вчитимуть режисерській та акторській майстерності, а також операторській справі. Уже вдруге в області відбудеться кіношкола «Скалка-2019». 30 учасників зможуть підготувати свої проекти та перейняти досвід від спеціалістів. Фільм на Теметові торік відзняли студенти кіношколи «Скалка-2018». Ігрова короткометражна стрічка про дівчину Катерину, котра повертається до старенького будиночку, де жила маленькою. Вона зустрічає знайомого Юрія, від якого й дізнається долю людей, які там жили. А де люди, які тут жили? Що ти не знаєш? Ми тут на Теметові давно-давно. Ну, по-нашому, на кладбищі, ти аж тут жила, там маєш знати. Але серед могил знаходить і свою. Немає. Так, Вовчок. Немає Вовка. Ну, може, загубилась десь. Загубилася? Не може в держустанові щось загубитися, ви розумієте? Та ну як не може? Ну як не може? Я на власні очі щойно могилу бачила. Ця короткометражка – одна з 4, які створили учні Закарпатської кіношколи. Жанри фільмів різні. Це і документальний, і фільм жахів, і фільм про равлика, і кіно про кохання. Організатори кажуть, зйомки проводили у селі Нижнє селище, а сама школа кінематографу тривала 6 днів. У мене особисто є надідея це зробити на скалці Голлівуд Закарпатський, де будуть зніматися фільми, які будуть продаватися. Є багато талановитих людей, які би хотіли щось знімати, але вони просто уявлення не мають, з якого боку до цього процесу підходити. Вчитися кіномайстерності будуть і цього року. 8 днів 30 студентів з різних куточків України. Вони не професіонали, але креативні та ініціативні. Вони зможуть опанувати акторську та режисерську майстерність, продюсування кіно та сценаристику, аерозйомку і кольористику. Навчаться і знімати професійними камерами, адже в кіно зараз суттєво відчувають відсутність спеціалістів. Цього року ми врахували свій попередній досвід. Це насправді такий психологічний момент для учасників, коли вони виявляють лідерів між собою, хтось хоче бути актором, а виявляється, що він краще може бути режисером. У нас була дівчинка, яка фактично сама зробила кіно, бо їй було якось важко, бо її ідеї не сприймали. Цього року школа кіно відбудеться на Скалці. Серед лекторів будуть уже досвідчені спеціалісти із Закарпаття, Києва, Харкова та Одеси. Також «Скалку-2019» відвідає і зірковий гість, володар українського Оскара, премія «Золота дзига» Володимир Ємненко. Підтримують проект, за словами В'ячеслава Єгорова, управління молоді і спорту Закарпатської ОДА та Український культурний фонд. Побачити відзняті стрічки зможемо 18 серпня. На Закарпатті вшановували Боржавську вузьку колійку. Шанувальники подорожі залізницею
Федерацію, а також численні туристи днями могли проїхатися однією з найстаріших в Україні та єдиною на Закарпатті вузькоколійкою на особливих умовах, без оплати і з різноманітними розвагами. Такий подарунок їм зробили залізничники у день Боржавської вузькоколійки. У Берегівському депо у старовинні вагони сіли майже 100 пасажирів з України і сусідньої Угорщини, де вузькоколійки серед туристів вельми популярні. Вони прийшли, щоб насолодитися перебуванням в особливому потязі, мальовничими краєвидами, які відкриваються обабіч залізниці. Усе ще тривають дискусії довкола доцільності збереження ретропотяга, та туристи давно довели його необхідність та цінність, бо й з задоволенням подорожують ним. Щодо звичайних пасажирів, то вони теж користуються послугами Анці Кушницької, як люди звуть вузькоколійку. У постійному режимі сільський експрес курсує для всіх щопонеділка, щочетверга та щонеділі. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Аварійне дерево, обурені мешканці. Не вивозять сміття, як боротися з проблемою. Бережіть себе та своїх близьких. Прощаюся із вами і бажаю тільки хороших новин. Для вас працювала Каріна Риган. До зустрічі у цій студії вже завтра. Бувайте!